час новин на Суспільному. Сьогодні у випуску розповімо, як в обласному центрі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, покажемо навчально-тренувальні польоти військових на Луцькому аеродромі та познайомимо з волинянином атовцем, який виготовляє різьблені з дерева вироби. У студії Надія Панасюк. Добрий вечір. У Луцьку в День Героїв Небесної Сотні люди зібралися біля могили волинського героя Василя Мойсея. На меморіальному комплексі «Вічна слава» загиблих під час Революції Гідності вшанували жалобною ходою, в якій взяли участь близько 800 волинян. Таку кількість учасників назвав Суспільному заступник керівника обласної поліції Сергій Козак. Порушень громадського порядку, з його слів, не було. Волиняни зібралися біля могили Василя Мойсея, який цього дня 6 років тому загинув на Майдані від кулі снайпера. Йому був 21 рік. Військовий капелан Олександр Вронський того дня був поруч з Василем у Києві. Згадувати ті хвилини дуже моторошно. І ніби знову переживаєш цей день, який пережили 6 років назад. Але віримо і надіємося, що їхня жертва не буде марна. Вони прилучилися до Небесного легіону і сьогодні на нас з небес поглядають. Як ми себе ведемо і чи продовжуємо ми боротьбу, чи розбудовуємо ми Україну, чи склали ми руки і сидимо, вже чекаємо повернення ворога. Військові капелани відслужили панахиду біля могили Василя Мойсея. Поруч з його похованням – пам'ятний знак усім волинянам, які загинули під час Революції Гідності. Їхню пам'ять присутні вшанували хвилиною мовчання. До могили та пам'ятного знаку поклали квіти. Вмирати. Він хотів мати трьох дітей, він хотів розбудовувати цю державу. Він пролив цю кров не лише для мене, а для вас усіх. І будьте гідними тої крові, яку проливають герої Небесної Сотні повсякчасно, і ті герої, які воюють зараз там, на Донбасі. Ми вже, грубо кажучи, забули. І знову наступаємо на ті самі граблі. Чому 6 років замилюють нам очі? Чому нам дають нових прокурорів, які будуть знову ж таки затягувати справи Майдану? Чому відпустили беркутівців, не спитавшись у нас? Тому що їм на нас наплювати. Допоки ми не будемо відстоювати свої права, допоки ми не будемо боротися, як боровся Василь, ми не здобудемо свої держави. Люди пройшли ходою від меморіального комплексу Вічної Слави до театрального майдану. Там відбулося жалобне віче. Присутні поклали квіти до пам'ятного фотостенду Героям Небесної Сотні і загиблим за єдність України. Павло Мельничук, новини на Суспільному, Луцьк. Наступний матеріал – спогад про волинян, які загинули у ці лютневі дні у Києві. Едуард Гриневич родом із села Деревок Любешівського району. Із листопада 2013-го їздив на Євромайдан у Київ. Під час третьої поїздки Едуард записався у лави 35-ї сотні самооборони «Волинська Січ». Майданівець вів електронний щоденник, у якому крок за кроком описав події 18 лютого, день так званої мирної ходи і оборону будинку профспілок. 20 лютого Едуард Гриневич був на передніх барикадах вулиці Інститутської, розповіла мама Світлана Гриневич. Куля снайпера поцілила хлопцеві в голову. Пішли хлопчики в атаку, йому дали два кійка в руки, ще дерев'яний щит десь він підібрав і йшов. А снайпери стріляли і зверху. Самих активних вони відстрілювали, бо він не міг сидіти. 20 лютого на Інститутській поліг і Василь Мойсей. За кілька днів після розстрілу ми записали у Києві це інтерв'ю із волинянином Сергієм Мерчуком, який виносив пораненого Василя до швидкої. Тут стояв я, і тут стояв Василь, і ще там далі один був.
Ну і виходить, вони всі попадали. Запитую хлопці, чого, типу, йдемо далі. Але в нього тут десь кров почала тікти. Я вже поняв, щось не те. Василь Мойсей був у 35-й сотні самооборони «Волинська Січ». Мама поїхала на заробітки, коли ще навчався у школі, тому Василя виховував батько. Останній раз поїхав, хто? Де він думав, що то він їде під кулі, що буде стріляти? Тож ніхто не думав, що буде хтось стріляти. Єдиного сина на Інститутській у Києві 20 лютого втратила сім'я Тарасюків із села Залісочек Ківерцівського району. Івану Тарасюку було 20. Коли у Києві побили студентів, перейнявся цим. Коли Іван хотів вивісити прапор на барикаду, куля влучила йому у голову, розповідають батьки. Я почав дзвонить. І підняли його в кармані, телефона взяли і сказали, що він мертвий. Я кажу, чи можна ще щось зробити, може там лікарі, які є. Сказали, не можна вже. Найстаршому герою Небесної Сотні із Волині було 56. Він був добрим господарем, пригадує дочка Ірина, яку тато виховував сам. Народився і жив Віктор Хом'як у селі Голишів Луцького району. Загинув 27 січня насильницькою смертю. Віктора Хом'яка знайшли повішеним на Майданівській ялинці. 23-річного Сергія Байдовського, який теж був у складі 35-ї сотні самооборони «Волинська Січ», вбили на барикадах у Києві на Інститутській. Хлопець ріс у шахтарській родині із Нововолинська. Батьки мусили їздити на заробітки за кордон. Із 14 років виховувала його бабуся. Була ж в Італії, там перезвонила на телефон. Включила телевізор, телевізору сказали, що 15 чоловік зразу мертвих. Я стала дзвонити на його телефон, один не відповідав, номер другий не відповідав, а потім відповів той самий другий номер і сказали, що ваш син загинув. Вшанували героїв Небесної Сотні у селі Княгининок Луцького району. Жителі села долучилися до всеукраїнської тихої акції «Ангели пам'яті». Вшанувати героїв Небесної Сотні прийшов княгининівець Сергій Шапошнік. У 2014-му був на Майдані. Згодом добровольцем пішов воювати на Схід. Був поранений. Чоловік каже, тоді українців об'єднала спільна біда. Патріотизм людей вразив дуже. Кожен займався своєю роботою, а тут, коли сталася біда, коли побили, почали стріляти, і всі не порозбігалися, а об'єдналися. Акція «Ангели пам'яті» відбулася на території Центру культури, дозвілля та спорту Княгининівської сільської ради. Її ініціаторка Оксана Глушко говорить, долучитися до дійства упродовж дня може кожен охочий. Достатньо, каже, вирізати паперового ангелика. В багатьох місцях України і за кордоном проходить акція «Ангели пам'яті». Вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні. Потрібно однозначно і для молоді, і для підростаючого покоління вони повинні знати і пам'ятати. Готовляли ангелики і готувалися до цієї акції. І хочемо сказати, що герої не вмирають. Небесна Сотня – це цвіт нації, це молоді люди, молоді юнаки. Це люди, які відстоювали наші погляди, нашу ідею. Про таке не можна забути. Вони оберігали нашу країну, в них теж були сім'ї, і вони їх чекали, але вони їх не дочекалися. Але ми їх завжди будемо пам'ятати. Я думаю, що Майдан – це дуже страшна річ. Тому що там помирали люди за нас, які боролися за нашу свободу. Хотілося б згадати слова пісні «Тільки щоб не даремно Небесна Сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути». Вони захищали нас, свободу і нашу державність. І ми повинні пам'ятати це і бути їм вдячними за це. Хто не зміг прийти на захід, може власноруч зробити паперового ангела та повісити його на дерево біля свого будинку, розповіла Оксана Глушко. Оксана Кот, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь. Продовжуємо випуск.
На базовому аеродромі Луцьк військові авіатори 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації імені Олександра Покришкіна здійснюють навчально-тренувальні польоти. На озброєнні військової частини літаки МіГ-29 і Л-39. Літають два дні на тиждень, розповів тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира 204-ї Севастопольської бригади Андрій Тюренков. Льотна зміна триває до 8 годин. Оксана Євпак далі. На цих кадрах бойовий літак МіГ-29 здійснює приземлення. Триває льотна зміна 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації імені Олександра Покришкіна, що дислокується на військовому аеродромі Луцька. Військовий льотчик свого імені не називає, каже, виконав контрольний політ. Це такі непередаваємі відчуття, їх от саме потрібно відчути. Військовий розповідає, торік закінчив університет, має понад 200 годин польотів. Виконали складний пілотаж за хмарами і після цього захід на посадку по прилавах. Я можу виконати 3-4 польота і в залежності від складності, наприклад, якщо це прості якісь польоти, я можу більше виконувати, перериви, відпочинок менше. На Волині 204-та Севастопольська бригада другий рік. Після анексії Криму 2014-го військових авіаторів передислокували спочатку у Миколаїв, потім у Луцьк. Андрій Кравченко, заступник командира авіаційної ескадрилії з інженерно-авіаційної служби, стежить за технічним станом літаків. Говорить, до загарбання Криму 10 років служив у Севастопольській бригаді. Для мене це не було питання, лишатися чи не лишатися. Я давав присягу, ну, навіть не могло мовити, що там хочуть залишатися. Як би на мене дивилися там, як би на мене дивилися тут. Тобто це не питання взагалі, якщо ти справжній офіцер, це таке питання не повинно було стояти. Нині польоти здійснюють на МіГ-29 і Л-39, розповів тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира 204-ї бригади Андрій Тюренков. Ці літаки, на яких зараз літають, це відновлені, модернізовані бойові одиниці, які надходили протягом всього терміну часу до нашої військової частини. Вони всі боєготові, вони всі здатні виконувати свої завдання в повному обсязі. Вдосконалення навиків пілотування важливе для виконання бойових задач, каже Андрій Тюренков. Польоти день-ніч розпочинаються о 13-й годині і закінчуються о 20-й. Нині, з його слів, Луцький військовий аеродром працює на повну потужність. Якщо там сильно комусь шумно, то це добре, бо наші пілоти виконують своє завдання. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь. Волинянин Юрій Жук виготовляє різьблені з дерева скриньки та кухонні набори. Це ремесло, розповідає колишній атовець, допомагає йому відновитися після травм, які отримав під час війни на Сході. Бачила вироби військового і спілкувалася з майстром та його родиною Оксана Кот. Вирізав спочатку жінці доску, потім мамі доску. От. Красиво, красиво. От. І до того я вирізав, може, три доски від сили. Це з 2005 року по 2014 по Майдан. У невеликій майстерні пахне деревом і фарбою. Тут Юрій Жук майструє. Займатися цим ремеслом, говорить чоловік, почав 2 місяці тому, після курсів реабілітації. Там, каже, фахівці розгледіли його вміння. Була арт-терапія. Каже, Юра, ти красиво малюєш. Він двічі побував у зоні АТО. Спочатку, розповідає чоловік, у складі добровольчого батальйону 2016-го пішов служити за контрактом. Під час бойових дій отримав поранення і 4 контузії. Нині має 2-ту групу інвалідності. Там мене підірвало на міні, пару пальців обрізало, але, знаєте, не знаю, як так, ну, самозахист, мабуть. То я взяв нитку, просту нитку, зшив собі пальці. Комбат приїхав, мене одразу завіз в часовий яру госпіталь. Після травм і поранень, каже Юрій, лікується постійно. Розповідає, морально підтримує родина. Мені в душі запала одна квітка, я її постійно вирізаю. І вона кожен раз виходить мені все краще і красивіше. Я там намалював ту квітку і намалював 7 листочків. Квітка, мабуть, наша сім'я. А 7 листочків – це я, дружина і діти. Теж така моя творча віддушина, я собі малюю. Якщо людина скаже, а хто воно, кому таке сподобається, наприклад, та капуста.
сподобалося так само з цим тризубом. А й то ніхто не візьме не цей. Нічого, сподобалося. Допомагає батькам старший син Юрій. Вирізати хочеться. Геометрія шкатулка велика. Це воно, вроді би, то і легко, але водночас і тяжко, бо тому що треба там малювати. 9-річну Богданку мама навчила робити жіночі прикраси. Я робила отакі кульчики. І вони з справжнього камня зроблені. Я люблю робити саме більше з бірюзового кольору. Спочатку, говорить, майстер робив дерев'яні вироби, бо це допомагало відновлюватися після війни. Нині ж, каже, готовий, аби хобі переросло в постійну роботу. Такова шкатулка – це до 5 годин вирізки. От. Ну, потім чеканиш, все затираєш, чеканиш, от. Що побачив, який брак, дорізаєш, лакуєш і обшиваєш, обклеюєш. А для того, щоб це реалізувати, дати те, що ми хочемо дітям дати, треба якось починати щось, треба робити. Тобто просто так ніхто тобі нічого не дасть в цьому житті. Мені було 10 років, як померла моя мама. Ну, було тяжко. Я вивчила цей урок, що кожна людина розраховує на себе, кожна сім'я розраховує на власні сили. Оксана Кут, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь. На цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. Дякуємо за увагу і гарного усім вечора.